Уже идем как вегетарианцы. Кто нам запретит после парада в Киеве, собственно говоря, что-либо сделать полезное на евразийской территории? Два не дюйма, вот они же. У нашего забора здесь торчат. Никто ведь морду никому не бьет на этом рынке. Наприкінці минулого тижня Владимир Путін випадково усвідомив, що із 4-годинної прямої лінії запам'ятався лише тим, що аналогічно випадково визнав шалені втрати армії РФ. І ми призвали тоді 300 тисяч чоловік. 244 тисячі знаходяться напряму в зоні бойових дій. Озвучив, нагадаю, цифру у 740 тисяч мобілізованих, а на фронт відправив 617 тисяч. В зоні бойових дій знаходяться 617 тисяч чоловік. Куди поділися 113 тисяч охочих погасити кредити за іпотеку і ще 180 тисяч, які брали участь у повномасштабному вторгненні від лютого 22-го, відповіді від царька ніхто так і не отримав. Не те, що росіяни хвилювалися за 300 тисяч пропалих безвісти співгромадян. У них є й більш нагальні проблеми. У нас в країні проблема з яйцями. До них ще повернемося, а для початку про самого Путіна. Після не надто переконливої гри у великого військового стратега 19 грудня вирішив перекрити інфополе тим, що у нього входить найкраще – куперсанням в альтернативній історії. З'ясувалося, тепер не Ленін штучно створив Україну, а товариш Сталін, який повідбирав землі в бідних знедолених румунів, поляків і угорців. Брав у Румунії частину у Венгрії, все віддав туди, в Україну. И люди, которые там живут, многие, во всяком случае, я знаю это наверняка, 100%, они хотят вернуться на свою историческую родину. А те страны, которые потеряли эти территории, и прежде всего Польша, спят и видят вернуть. В этом смысле только Россия могла быть гарантом территориальной целостности Украины. Не хотят – не надо. Тобто, якби не гарант територіальної цілісності Росія, то західні сусіди розшматували б західні регіони України. І дивує, що цього разу не оголосив це однією із цілей спеціальної воєнної операції. До слова, одної з них зі списку довелося викреслити – розширення кордонів НАТО. Про них залишилося лише скиглити. Тільки з трибуни говорили, ми вже постійно об цьому говоримо. В 91-му році ще сказали – не дюйми на восток. Хрізва, не дюйми. Ось вони ж у нашого забору здесь торчать. І торчали. Пардон, Прибалтику забрали. Помітили, дід праворуку вже не контролює. Торчали. Пардон, Прибалтику забрали. Ну, наприкінці свого головування на чолі Третього рейху, аналогічно, відірваний від реальності, один невідомий персонаж також мав проблеми з рукою. Щоправда, із лівою. In the 1970s, the clip clearly shows the shaking Hitler could no longer control. Торчали. Пардон, Прибалтику забрали. А щодо руки правої Путіна, то вона справді помаленько виходить з-під контролю. І ім'я їй – Ніколай Патрушев. Чергове свідчення цього – інсайдерський матеріал Wall Street Journal, в якому в деталях описується, як секретар російського радбезу врятував Путіна від серпневого недопоровороту Пригожина. Що ж до Володимира Володимировича, то він вкотре наголосив, що не збирається нападати на жодну із країн із Північно-Атлантичного блоку. Сьогодні Штати говорить, от якщо і НАТО, вот если сейчас на Украине, значит, Россия победит, следующая – страна НАТО. То зачем нам эти страны НАТО? Они нам не нужны никогда. Не были нужны, и сейчас не нужны, и в будущем нужны не будут. А для чего так говорят? Чтобы побудить их деньги платить. Вот для чего. Это чушь полная. Ну, це зрозуміло, як білий день. Амбіції присутні, а ресурсів, ну так, напів ніхтика. Нагадаю, що в Україні Росармія з часу повномасштабного вторгнення втратила 90% ресурсів. Але коли Путін, б'ючи з п'яткою груди, запевняє, що не збирається ні на кого нападати, ці слова варто сприймати із точністю до навпаки. Ось відео 10-річної давнини, яке бажано перекласти на усі мови старенького континенту. Для тих, хто сумнівається, що бункер не зупиниться на Україні. Возможен вообще в природі ввод російських військ в Україну или нет? Будемо далі продовжувати боротися за равенство прав. Это относится ко всем государствам. Но это совсем не значит, что мы собираемся махать шашкой и вводить какие-то войска. Это полная ерунда, ничего подобного нет. Байден заявляет о том, что если Путина не остановить на Украине, то значит Россия нападет на НАТО.
Это чушь полная. Россия не собирается воевать с Европой. И вот саме через бажання не нападу на країни НАТО, що минулого тижня погрожувало Фінляндії створенням окремого Ленінградського військового округу. Але того ж самого 19 грудня із ботоксного ротика вдалося видавити правду. Європі просто Росія не потрібна. Її краще попаляти на шматочки згідно із картою Буданова. Вполне приємлімої для всіх. Ну просто... Нам такая страна, я много раз уже говорил, и здесь повторю, такая страна, как Россия, не нужна. Слишком большая. Поделить надо, себе подчинить кусками, как они кусками себе Европу подчиняют. Ну, сейчас я еще об этом скажу. Така країна, як Росія, у будь-якому форматі не потрібна. Бо, схоже, у генетичному коді вшито бажання відцарапувати чужі території. Чергове підтвердження цього – Захар Прилєпін, якому у травні не вдалося розділити долю Дар'ї Дугіної та Іллі Киви, не отримавши квиточки на концерти потойбічної перуки. Прилєпін у своїх вологих мріях замахнувся на окупацію Узбекистану, громадян яких, виявилося, занадто багато розвелося на Росії. Плодимся, розмножаємося, як і завіщено, тому що ця тема, допустимо, часто піднімається. И качается, в том числе нашими врагами, темы мигрантов, миграции, возможного конфликта. Ну, ответ-то на самом деле простой. Ну, рожайте детей больше, мужиков рожайте новых, и не будет этой темы. Чем больше русских, тем меньше проблем с некорректно ведущими себя понаехавшими людьми. Я, на самом деле, еще стою искренне за то, чтобы вот эти вот территории, откуда едут к нам гастарбайтеры, чтобы их присоединять просто. Целиком и уже на месте их, ну, как бы обучать русскому языку. Чтобы не здесь их учить, а там уже, собственно, там, в Узбекистане, допустим. Спасибо. Мы будем, я всерьез на самом деле говорю, я не шучу, не валяю дурака, будем далее продвигать тему, дезавуировать документацию о распаде Советского Союза, что позволит нам в любой момент, собственно, сказать, что так как 2 миллиона ваших граждан находятся на нашей территории, мы, собственно, претендуем на вашу территорию, потому что большинство ваших здесь, они уже проголосовали даже за это. Ну или какая-то другая форма, на самом деле, может быть, придумана. На Руси, в принципе, віддавна усі проблеми вирішувалися сталим виразом «баби нових нарожают». Нарожайте детей больше, мужиков рожайте нових. А щодо закликів окупувати в майбутньому країни Центральної Азії, то реакція від узбеків була миттєвою. Спочатку радник міністра екології Узбекистану банально послав Прилєпіна, а згодом російського посла викликали на килим в МЗС республіки. А щоб ті самі трудові мігранти протягом наступної ночі не змили усю Москву, втручатися довелося навіть прес-алкаша російського МІДа Машці Захаровій. Прилєпін просто висловив особисту думку, яка навіть не відображає офіційної позиції Москви. Повірили? Член команди Путіна, шовініст і не відображає офіційної позиції Москви. До речі, план окупації колишніх республік СРСР в голові Прилєпіна зародився після параду в Києві. Хто нам запретить після параду в Києві, собственно говоря, щось зробити полезне на євразійській території? Враження, що в коматозному стані у клініці Нижнього Новгорода перебував не одну добу, а орієнтовно 2 роки. Із 24 лютого 2022-го. Коли росіяни за 3 дні Київ захоплювали. Що в гарячій війні ми Україну побідім за 2 дні. Повертаємося до першої протягом 2 років прямої лінії Путіна. Вона настільки була нецікавою, що наприкінці 4-ї години, аби одна із підставок для мікрофонів Паша Зарубін чи Екатерина Берізовська не захрапіли від нудьги, у прямому ефірі на екрани вивели фальшивого Путіна, який заговорив до двійника Путіна. Хочу спросити, правда ли, що у вас багато двійників? Але з'ясувалося, що й такими прогресивними прийомами вибагливу російську публіку не підкупити. Интервью Симоняна казалось интереснее для аудитории пропаганды, чем путинская прямая линия. Интервью Симоняна, нагадаю, це та сама програма під назвою «Нові русські сенсації», в якій її пропагандистство відповідало на запитання «Маргарита, а що буде далі?» і продовжувала кормити аудиторію ядерним ударом. Попередня грибоподібна хмара над Сибіром росіян злякала, а ось поспостерігати за ядерною хмаринкою десь на берегах Середземного моря ніхто не проти. Це жуткі речі, ми вже не вважаємося матеріально, що можливо примінення ядерного оружия. Знаєте, є такий закон Мерфі, він говорить о тому, що якщо щось можливо, если что-то может случиться, оно обязательно случится. Ну как можно считать, что это не случится, если это уже случилось 2 раза и в гораздо менее настойчивых и требовательных обязательствах?
Ну, было же, было. Почему это не может случиться опять запросто? Их же ничего не останавливает от того, чтобы равнять с землей сотни домов, больниц и всего остального, уничтожая тысячи людей в течение месяца. А чем это отличается от ядерного удара? Только тем, что когда они это делают без ядерного оружия, их территория не заражается. Рецепт успіху досить простий. Потрібно достукатися до аудиторії більш доступними темами. Не денсифікацією, демілітаризацією, тим більше штучним інтелектом та діпфейками. А цінами на яйця і ковбасою. І от я зайшла на ринок і побачила от це. Колбаса украинская. Я подумала, может, она украинская, потому что из этих коров. Но знаете, что меня поразило в этой колбасе украинской? Никто ведь морду никому не бьет на этом рынке. А если бы и стали бить, то только за ценник. Ценник, конечно, немыслимый. Но, тем не менее, никого вообще не смущает эта колбаса украинская. Я специально постояла там, понаблюдала, пока было немножко времени. Абсолютно не смущает. Вы представьте себе только на секундочку, что было бы, если бы в центре Киева на хорошем рынке, куда ходят люди, чтобы купить вкусняшек к Новому году, к праздникам, на самом видном, зачетном, козырном месте продавалась бы колбаса русская. Ну, досить дивне порівняння і твердження. Чому за ковбасу українську повинні бити в морду? Вкрали на окупованих територіях і просто не встигли переклеїти назву. А унітази із холодильниками, вивезеними із України, досі не з'явилися в супермаркетах, бо, напевно, цінники не встигли надрукувати. Зараз, звичайно, вдамся до лукізму, але ви помітили, що Сіманьян, як новорічна ялинка, зимой і літом одним цветом. Марго, привідкриємо таємницю. Тональний крем буває різних відтінків. Маркується літерами C, W і N. Холодний cold, теплий warm і нейтральний. Звісно, це може бути і не тональний крем, а ядерна засмага. Можливо, в лабораторних умовах все ж провела свій улюблений експеримент. Над Сибірію. Термоядерний взрив? Але пересічним обивателям точно не до ядерної бравади. Їх продовжує хвилювати наболіле – яєчний колапс, який миттю вирішили під час прямої лінії. Пісков. Стабілізація цін на яйця в РФ увінчалась успіхом, ускоряючий ефект прямої лінії наліцо. Стабілізація виглядає наступним чином. Уже в кількох регіонах обмежили продаж яєць в одні руки. У Воронежі, Челябінську та Ханты-Мансийському автономному окрузі можна прикупити не більше 3 упаковок за раз. А у деяких супермаркетах продають яйця поштучно. А усе через шалений попит. Піддані Владимира Володимировича через санкції настільки фінансово укріпли, що накинулися на яйця. В своє время вообще мог 10 сразу с утра навернуть. Версію Путіна із прямої лінії підхопив і депутат Єдинорос Гутінєв. Ми вовремя відслідили увеличение спроса на куриное мясо, на куриное яйцо. Анализ показал, что в данном случае возросло качество жизни наших граждан, и они увеличили потребление, в принципе, мясных продуктов и куриного мяса, как диетического, и яйца. И переразмеренные мощности – это плохо. Это мы не даем возможности производителям получать прибыль, поскольку избыток всегда формирует более медленный рост цен. С другой стороны, неудовлетворенный спрос формирует дефицит, это тоже плохо. То есть все время нужно поддерживать баланс. Як виглядає харчовий баланс по-російськи, можна розпитатися у самих росіян. Вони, на відміну від Путіна, зранку не закидуються десятком яєць. Росіяни настільки високорозвинений соціум, що незабаром виросте ціле покоління вегетаріанців. М'ясо дуже дорожає, відмовляємося. Уже йдемо як вегетаріанці. А проблему з доступом постгомосовєтікус до курятину 90-х відомо, як вирішували? Ніжками Буша. А ось тепер, окрім яєць Ердогана, на Росії білок позичатимуть і Валієва. Заспокоїв народі це голова Мінсельхоза Патрушев. Ожидаем, что в ближайшее время, уже на этой неделе, должны приехать к нам яйца из Азербайджана. Буквально там, я думаю, что недели через 2-3 уже пойдут яйца из Турции без соответствующей импортной пошлины, что позволит скорректировать нам цену. Словом, піднімалася Росіюшка із кулін 90-х на ніжках Буша, а в 21-му столітті вдалося дотягнутися до яєць Алієва і Ердогана. А кому ж захочеться буржуазного білка чи курятини, можна постукатися добровольцем до воєнкомату. ДДА в російській армії точно нагодують. Правда, із вихованням є маленькі проблеми. Ось відео із кадетського корпусу у Красноярському краї, де старшокласники витирають дошку п'ятикласникам. Дякую.
себе Юра Гаврищак, Вести, і закликаємо вас продовжувати донейтити на Збройні Сили України.